Вітаю, відкритий продовжує свою роботу. І як завжди, у цій порі новини для вас працюють Руслана Козиряцька та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про події п'ятниці дивіться просто зараз. Число заражених короною зростає. За добу на ковід захворіли 716 мешканців Дніпропетровської області. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Найбільше інфікованих у Дніпрі, Кривому Розі, Кам'янському, Нікополі, Павлограді, Жовтих Водах, Вільногірську та Новомосковську. А от в Україні за попередню добу зафіксовано антирекорд за кількістю нових випадків коронавірусу. Загалом діагностували майже 16 тисяч захворілих. Ушпитали понад 4400 людей в антилідерах Київ, Львівська, Київська, Харківська та Вінницька області. Ще один національний рекорд. В Україні вперше вакцинували від коронавірусу COVID-19 майже 11 тисяч людей за добу, повідомили в Центрі громадського здоров'я. Це над понад 1100 щеплень, більше, ніж за попередню добу. Імунізацію проводили 210 мобільних бригад. Найбільше українців вакцинували у столиці – 890 людей. А за весь період найбільше щеплень зробили в Донецькій області – майже 7,5 тисяч. Загалом з початку вакцинальної кампанії препарат отримали вже понад 92 тисячі людей. Нарешті визначилися. В ЄС показали ковід-паспорти. В Єврокомісії заявили, що цифровий зелений сертифікат буде безкоштовним, безпечним і діятиме в усіх країнах-членах Євросоюзу. У ньому будуть дані про вакцинацію, результат тесту і підтвердження одужання. Капітальне оновлення та перебудова двох медзакладів. У Кам'янському готують проєктно-кошторисну документацію для участі в грантовій програмі Європейського інвестиційного банку. Якщо фінустанова скаже так, місто отримає кошти на реконструкцію лікарні швидкої меддопомоги і лікарні номер 9. За грантові кошти планують зробити капремонт, утеплити головні корпуси та благоустроїти територію. У 9-й лікарні Кам'янського роботи в розпалі. Спершу коштом міста тут відремонтували 4 із 7 поверхів. Зокрема, оновили відділення хірургії та онкології. Нині коштом держбюджету реконструюють приймальне відділення. Після цього тут зможуть приймати більше пацієнтів. А завдяки новому обладнанню розширяться можливості діагностики та лікування. Зокрема, у медзакладі з'являться кабінети комп'ютерної та магнітно-резонансної томографії та сучасний ангіограф. В цьому році провели дуже багато онкологічних операцій. Сложных операций, новых операций для города. Также были проведены операции на глубоких венах. Ранее эти операции проводились только в Днепропетровске. На сегодняшний день это позволило нам обходиться без ампутації нижніх і верхніх конечностей. Міський голова Кам'янського Андрій Білосов каже, зараз фахівці готують проєктно-кошторисну документацію, щоб взяти участь у конкурсі на отримання гранту від Європейського інвестиційного банку. Якщо пощастить, місто за грантові кошти капітально відремонтує дві великі лікарні, а також утеплить приміщення та впорядкує територію навколо. Например, в этом здании 7 этажей, на сегодняшний день 4 этажа отремонтированы, один будет отремонтирован в этом году, и 2 этажа нам необходимо будет включить в этот проект. Также предусматривает полностью благоустройство территории больницы, это новые дорожки, асфальтные дорожки, небольшие скверы на территории больницы, зоны отдыха, а также приведение в порядок двух нижних зданий, двух корпусов, один из которых действующий роддом. У разе перемоги в европейскому конкурсе капитальное оновление чекает и на лікарню швидкої меддопомоги. Тут планують повністю утеплити будівлю, замінити дах, відремонтувати 2 поверхи, а також впорядкувати прилеглу територію. У медзакладі кажуть, масштабного оновлення не бачили півстоліття. Ми почали з капітального ремонту кардіологічного відділення, яке закінчується. Також цього року почнеться ремонт відділення травматології та ортопедії та політравми, капітальний ремонт. І закінчить рік відділення хірургії, анестезіології, реанімації, лабораторії і оперблоків. У міськраді Кам'янського кажуть, за умовами співпраці на реалізацію проєктів 80% виділяє Європейський інвестиційний банк, 20% – це бюджетні кошти. У травні планують отримати висновки експертів за проєктами. Конкурсний відбір пройде в червні. У випадку схвальної оцінки задумку втілять у 2021 році. Алена Вітрова, Ірада Акімова, Максим Олещенко, Open News, телеканал «Відкритий».
полегшать доступ до лікарів. Кабмін підтримав постанову МОЗ і МВС про єдиний аеромедичний простір. З 1 квітня в Україні запускають службу повітряної швидкої допомоги. Спершу система аеромедичної евакуації і транспортування запрацює на Львівщині, а з 1 травня – на Київщині. Проєкт має гарантувати українцям швидкий доступ до спеціалізованої меддопомоги. Іншими словами, люди з найвіддаленіших куточків країни зможуть вчасно дістатися до медиків. Польоти виконуватимуть два вертольоти Airbus H-145. Поступово система аеромедицини охопить всю країну. З 1 травня до даного проєкту також приєднається Київська область та місто Київ. Крім того, можливостями міжгоспітального транспортування будуть охоплені усі прилеглі до пілотних регіонів обласні центри та повністю територія українських Карпат, що не може не сприяти зростанню їх рекреаційного потенціалу. Ми дуже сподіваємось, що місто Львів, місто Київ та Київська область стануть першими ластівками у розвитку єдиного аеромедичного простору і що цю концепцію буде подальшому поширено і на інші регіони України у 2022 році. Конверт-центр з кілька мільйонним обігом викрали співробітники СБУ та прокуратури. За версією слідства, його організував бізнесмен із Дніпра. Через фіктивні фірми ділки вносили неправдиві відомості про доходи до реєстру. І таким чином приховували дані про заробітки та не сплачували податки в бюджет. Серед клієнтів конвертаційного центру майже 30 місцевих підприємств, в тому числі й державні. Правоохоронці провели 11 обшуків у горе-бізнесменів, вилучили понад мільйон гривень готівки, печатки фіктивних фірм та комп'ютери з чорною бухгалтерією. Триває слідство. Дії зловмисників завдали збитки держбюджету в особливо великих розмірах. У межах кримінального провадження заплановано проведення низки економічних експертиз, спрямованих на встановлення точного розміру збитків, завданих державі. Смертельна ДТП у Кам'янському. 18 березня на перехресті проспекту Аношкіна та вулиці Республіканської БМВ збив на зебрі пішохідку, яка рухалася в бік центрального ринку. Як зафіксували камери вуличного спостереження, автівка рухалася на великій швидкості. Удар був такої сили, що потерпілу підкинуло в повітрі, вона пролетіла за кілька десятків метрів. На місце трагедії моментально прибули поліціянти та медики, однак від отриманих травм 26-річна жінка померла на місці. Попередньо, кажуть у поліції, кермувальник був тверезий. Наразі триває слідство. Відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 3 до 8 років. Також водій пройде обов'язковий медичний огляд на встановлення ступені тяжкості алкогольного сп'яніння. Тобто, щоб з'ясувати, він знаходився у стані алкогольного сп'яніння чи ні. Ще одна дорожньо-транспортна пригода сталася того ж вечора в центрі Дніпра. На площі Героїв Майдану іномарка наїхала на жінку. Та вийшла з маршрутки і рухалася в напрямку ЦУМу через нерегульований пішохідний перехід. У цей момент проспектом Яворницького на значній швидкості їхав Нісан і буквально посадив постраждалу на капот. Жінка травмована, з місця аварії її забрала швидка. Дніпровські митці готуються відзначати Всесвітній день поета. Його святкують 21 березня. Прагнуть повернути цікавість до поетичних вечорів. Згадають, кілька років тому в Дніпрі успішно реалізували проєкт «Поезія виходить на площу». Прочитати свої твори з'їжджалися митці з усієї України. Наразі ж мають можливість поширювати та популяризувати власні поетичні збірки. Надрукувати їх зараз запевняють нескладно, а за допомогою масштабних книжкових фестивалів, що проходять у Дніпрі, поезія швидко знаходить своїх читачів. Дуже круті, дуже потужні вірші пишуть. Зараз у Харкові набирає обертів літературний слем. В них є вища ліга, є прем'єр-ліга. Була повністю літературний слем у будинку слова у Харкові. Тобто в Києві там... Взагалі така двіжуха дуже цікава, поетична, але, на жаль, ми не можемо подорожувати один до одного з-за цих карантинних обмежень.
На цьому поки все. Нагадую, що більше інформації ви зможете прочитати на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим і не перемикайте.